Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежить у спрей для наших людей. Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на 12 грудня. Почалася фактично битва за Покровськ. На цьому напрямку росіяни зайняли важливий оборонний рубіж, цілий укріпрайон, який будували наші війська на південь від Покровська. За словами командирів підрозділів, на цьому напрямку ситуація критична і біля Курахово теж фактично ситуація дуже і дуже складна. Ми оглянемо обидва напрямки сьогодні детально. Дрони знову прилетіли по Грозному, по казармах Кадирова. Там є поранені, є втрати у кадирівців. Сам Кадиров погрожує відправити на фронт у відповідь на такі атаки тисячі і тисячі своїх військ. Ну, але нібито немає наказу з Кремля. Будемо розбиратися і в цій дещо комічній ситуації. По військовій частині у Таганрогу Збройні сили України нібито відпрацювали атакамсами. Принаймні, стверджують так росіяни. Навіть докази показують цього. Там є знищення. І поранені окупанти, російські військові. Ну і в Москві ліквідовано конструктора крилатих ракет, якими б'ють по Україні. Теж про це сьогодні згадаємо. Отже, починаємо наш огляд із нагадування про те, що коментарі ваші дуже важливі, лайки під відео надзвичайно важливі, і підписки на канал ще важливіші. Не забувайте і про це, будь ласка, підписуйтесь, коли дивитеся наші огляди. Ну, а найважливіше, звичайно, підтримувати наші сили оборони. Ми сьогодні починаємо новий і дуже важливий збір. Це збір для 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Бригада нам близька, ми вже допомагали якраз військовим цієї бригади, зокрема аеророзвідці, підрозділам ударних безпілотників. І зараз теж потрібно зібрати на дрони. Це нічні дрони «Mavic 3T», які допомагають нашим військовим вночі бачити переміщення ворога і його знищувати. Я нагадаю, що «Холодний Яр», бригада воює зараз в районі Часового Яру, і ситуація там надзвичайно напружена і складна. І з дронами теж склалася в хлопців зараз така халепа, що їх майже немає. Тобто багато було втрачено в боях. Я вас запрошую, пропоную послухати от прямо звернення хлопців стосовно цього збору, зрозуміти, чому він важливий, ну а далі будуть певні сюрпризи для тих, хто буде донатити. Від імені 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» ми звертаємось за допомогою до підписників 24-го каналу, до всіх глядачів огляду карти бойових дій, до всіх, хто дивиться огляд карти бойових дій. Друзі, зараз нам конче необхідні нічні дрони «Mavic 3T». На жаль, вони наш найбільший розхідник і найбільший помічник у нічну пору. Ми дуже просимо вас долучитись до збору 24-го каналу. Ми дуже просимо вас закинути пару гривень на наш збір. Хлопцям зараз дуже необхідні нічні дрони для того, щоб своєчасно виявляти ворога та нищити його. Для того, щоб наводити артилерію та для того, щоб спростовувати та нищити всі плани ворога по захопленню нашої рідної землі. Дуже просимо вас в честь новорічних свят, в честь Дня Святого Миколая, в честь Дня Сухопутних військ України долучитися до цього збору. Разом ми відвоюємо кожен сантиметр рідної землі. Слава Україні! Героям слава! Слава героям! Справді, сьогодні День сухопутних військ, і ми не випадково цей день обрали, аби почати цей новий збір. Збираємо на два «Мавіки 3Т». Побачимо, наскільки швидко нам вдасться цей збір закрити. Важливо, дійсно, тут активізуватися і донатити якомога активніше. То ще раз нагадую, що є у нас сторінка Fund24TV.ua нашого фонду, і там є усі дані стосовно цього збору. Хто дивиться нас за кордоном, може і PayPal використовувати, є картка Монобанки, і також є QR-код, який вас заведе, запровадить на цю сторінку, яку ви щойно бачили. А для тих, хто буде активно донатити, я оголошу, що від 93-ї бригади, від «Холодного Яру» в нас будуть передбачені особливі подарунки для трьох найбільших донатів, або тих, хто задонатить, авторів цих донатів, буде передбачено подарунки такі: футболки із символікою «Холодного Яру» бригади, книга «Холодний Яр» із підписом «Комбрига», відомий твір Горліса Горського, ну і дуже красиві свічки, зроблені із гільз від боєприпасів гранатомета МК-19, це такі невеликі гільзи, от справді дуже так по-мистецьки оформлені ці свічки, і відповідно це
на три найбільші донати. Також буде окремий донат, окремий подарунок для того, хто вгадає кількість знищених окупантів в день закриття збору. Тобто і в Генштаб оголошує кожен день кількість ліквідованих знищених окупантів. От хто буде близьким до цієї суми, можете собі обрати таку стратегію, теж отримає от гарний подарунок від 93-ї бригади. Тому, будь ласка, друзі, донатьте, долучайтеся, підтримуйте Холодний Яр, підтримуйте 93-ю бригаду. І дякую вам за підтримку наших сил оборони. Далі рухаємося відповідно до ключових подій сьогоднішнього дня. Почнемо з Грозного, із Чечні. Там вдруге за останній час прилетіли дрони по казармах Кадирова, по казармах спеціального полку імені Ахмата Кадирова. Вибухи були ефектними, потужними, яскравими. І вже відомо, що є втрати там серед кадирівців. Сам Кадиров написав у своєму телеграм-каналі про 4 поранених бійців караулу, як він заявив. Тобто ті, хто на вулиці, на плацу стояли. Але вже є повідомлення в російських медіа про 6 поранених. Там 5 швидких, що найменше працювало, возили поранених із цих казарм. По цих казармах прилетіло вже вдруге за останні тижні. Попереднього разу дрон пробив дах і перекриття однієї з казарм. Зараз бачимо, прилітає далі. Про що це свідчить? Що немає достатньої кількості ППО в Кадирова, аби прикрити Грозний від таких ударів. І він постійно пропускає ці удари. Хоча, здавалось би, кому-кому, а Кадирову Путін мав би віддати якісь панцирі, якісь там установки, власне, протиповітряної оборони. Виявляється, що того не вистачає. І що цікаво, Кадиров, значить, почав погрожувати, що він війська на фронт відправить. Оце насмішив капітально. От він заявив, що резерв із 84 тисяч добровольців і бійців підрозділів на Чеченської республіки готов видвинуться Дон на передову Дон по первому приказу. Ми це так не оставимо. І тільки цих 4 ранених, за цих 4 ранених положимо 400 укранатовців. Хто такі укранатівці, не зрозуміло. Але взагалі ці погрози дуже і дуже кумедні і смішні, тому що, ну, якщо в Кадирова є понад 80 тисяч резервів, а Путіну бракує вкрай штурмових військ, військ просто там на другій, третій будь-якій лінії резервів на фронті, чому він не залучає ці війська і чому Кадиров чекає якогось першого приказу із Кремля, а цього приказу так і цього наказу так і немає. І тут російські телеграм-канали опозиційні, от зокрема канал такий «Русські грамоти», провів роботу автор цього каналу і зібрав хронологічно подібні заяви Кадирова про те, що от ми вже на фронт висуваємося, значить будемо бити ворога. От, відповідно, є такі підтверджені заяви Кадирова від 28.07.22 року, де він заявляє про те, що по першому приказу всі його тисячі бійців готові взяти штурмом любой населений пункт в Україні. Ну, того, значить, наказу так і не надійшло, і далі кадирівці знімали тіктоки десь на третій лінії. Далі от уже 28.11.23 подібна заява від Кадирова. 3 тисячі чеченських бойців із нових підрозділень Міноборони Росгвардії готові виїхати в зону спецоперації на Україні. Тобто вони в минув рік, навіть більше, знову готувалися виїжджати на передову. Далі, 23.02, вже 24-го року, в резерві знаходяться підрозділення, які в любой момент можуть видвинутися в зону спецоперації по первому приказу, написав Кадиров у своєму телеграм-каналі. Це був лютий місяць цього року. Потім травень, 23 травня, по первому приказу в зону спецоперації готові відправитися несколько десятків тисяч обучених, оснащених бійців із резерву, написав Кадиров. Ну і далі там, значить, подібна історія в серпні була. Тепер знову перший приказ, це вже кінець року, грудень, не прилітає по Грозному, а Кадиров далі, значить, нагадує, погрожує, що в нього є величезні резерви. По первому приказу готові виїхати, наказу все немає і нема. Значить, інша історія із боліт – це удари по Таганрогу. Ми вчора думали, гадали, якими ракетами ці удари були здійснені. Виявилось атакамсами. Отже, прилетіло там і по аеродрому, і по авіаремонтному заводу, де, зокрема, перебував і літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50, і, можливо, його зачепило. Ну, а ще зачепило атакамсами, ну, касетними цими боєзарядами казарми якоїсь військової частини, яка там розташована. Там, до речі, підготовка йде на різних там авіаспеціальності різноманітні. Коротше, всередині усе бачимо погромлено, побито цим ударом, ударною хвилею, але атакамси касетні не призначені для пробиття будівель, а більше для знищення техніки на відкритій місцевості, живої сили на
відкритій місцевості. Ну і тут, принаймні, так повідомляють російські медіа, що є багато поранених, тобто їх зачепило якимись уламками, осколками. Це 41 поранений, от як пише там Астра і інші телеграм-канали, але лише один росіянин вирішив відправитися на концерт Кобзона, тобто загиблий лише один. Ну, може, ще хтось там є тяжко поранений, який, власне, теж послідують цьому прикладу найближчим часом. Ну, от такі наслідки того, що ми по Таганрогу знаємо, пишуть, що 6 ракет прилетіло туди в район аеродрому, самі росіяни про це писали, російські Міноборони навіть фрагмент Атакамса показали, ось він лежить на вулиці, можемо це фото вивести, показати. Ну, це така частина корпусу ракети, яка відділяється від ударної частини, від бойової частини перед самим ударом, тому ну, це не збита ракета. Оце відео, тобто це фото, не підтверджує збиття ракети, бо ну, навіть вона не посічена ракетою ППО, бачимо, вона, по суті, ціла, цілий корпус, який впав на вулицю, ми таке вже не раз бачили. Ще одна класна новина із Росії, з Москви прийшла сьогодні, це ліквідація конструктора російських ракет, і його просто кілер перестрів біля одного з парків Москви. Значить, що відомо на даний момент, знову ж таки пишуть про це російські телеграм-канали, є фото вже ліквідованого цього негідника, але ми їх показувати не можемо, звісно. В Москві ліквідували заступника генерального конструктора, керівника відділу програмного забезпечення конструкторського бюро «Марс» Михайла Шацького. Зазначено, що кілер, значить, знищив Шацького, застрелив його в районі Кузьминського лісопарку і зміг втекти з місця події. Шацький займався модернізацією крилатих ракет Х-59 до рівня Х-69. Тобто модернізував, оновлював ці ракети і також займався модернізацією безпілотників. Ну що ж, тут можемо лише подякувати небайдужим кілерам, які знищують російських злочинців навіть от у столиці Болотної цієї федерації. І бачимо, що це і не перший, і сподіваємось, не останній такий випадок. Далі у нас, власне, перш ніж перейти до огляду різних напрямків на карті, є ще привітання Михайла Драпатова з Днем сухопутних військ. Я лише коротко перекажу зміст, аби ми повне відео не дивилися, бо це більше хвилини часу. Що важливо, Михайло Драпатий – це генерал-майор і командувач віднедавна сухопутних військ, дуже здібний український командир. І от це його привітання, яке ми зараз бачимо, це перший такий публічний виступ Драпатого, знятий на відео, адресований нашим військовим. Ну, можливо, посада нова зобов'язує саме командувач сухопутних військ, можливо, якісь обставини змінилися, але в мене особисто є таке внутрішнє відчуття, скажімо так, називаємо це так, що ми перед собою бачимо наступного головнокомандувача Збройних сил України. Я не знаю, коли це призначення станеться, ймовірно, вже наступного року, ну, але моя думка така, і є певні, скажімо так, обставини, певні факти, які наводять на цю думку, так, є певні передумови щодо того, аби саме Михайло Драпатий став головнокомандувачем Збройних сил України в найближчому майбутньому. Це пов'язано із поточною ситуацією на фронті, реакцією Сирського на ті виклики, які є не завжди вдалою, і з репутацією Драпатого як дуже здібного командира нового покоління. От сьогодні Драпатий привітав наших військових, сухопутних військ, з їхнім святом, і ми приєднуємося до цих привітань, оскільки дійсно на сухопутних військах, на піхоті, на мінометниках, гранатометниках, ну, тих, хто в полях, тих, хто на позиціях, тих, хто в бліндажах, в траншеях, тримається фронт, тримається наша оборона, і існує, зрештою, наша батьківщина, наша Україна. Тому ми сьогодні вітаємо щиро усіх наших військових сухопутних військ Збройних сил України. Далі рухаємося до карти. Такий довгий у нас вступ із новинами вийшов, але це все було важливо. Про Курщину сьогодні говорити не буду, бо ми вчора розглянули, і від учора мало що змінилося. Тривають бої там на кількох ділянках з обох флангів нашої зони контролю біля Суджі. Але був коментар з приводу Сумщини, оскільки кількома днями раніше росіяни писали про заняття 2 квадратних кілометрів
української території. Ви в коментарях запитуєте, так що там Сумщина, обіцяли ж розібратися і сказати в огляді. Відповідаю, доповідаю. Значить, фактично, з того, що вдалося довідатися, справді на кількох ділянках прикордоння активно діють російські ДРГ, диверсійно-розвідувальні групи, але це не новина і не таємниця. А в районі Гуєво-Плєхово, в районі ріки Псел, справді те, що намальовано на карті Deep State, по суті, відповідає дійсності. Цей ліс, який вздовж ріки Псел, північніше села Олександрія, тут тягнеться, от у цьому районі трохи ми збільшимо по масштабу карту, аби було видно краще, принаймні, назви населених пунктів. Тут у нас село є Олександрія, і північніше от кордон український тягнеться. І от за цим кордоном росіяни зайняли невелику зовсім територію, але це заліснена територія, це ліс, і тут вони намагаються атакувати в напрямку ріки Псел, аби відбити, перш за все, район Курщини біля села Гуєво. От з цим і пов'язано проникнення сюди ворога, поки немає, скажімо так, жодних ознак вважати, жодних підстав вважати, що ворог вглиб української території, там вглиб, наприклад, Миропілля буде рухатися, атакувати, але це, зрештою, війна, бойові дії на різні сюрпризи тут росіяни, в принципі, здатні. Тому тут з нашого боку теж є резерви, є війська, які задіяні в Курській операції. Немає підстав вважати, що тут розгорнеться щось подібне, скажімо, як до півночі Харківщини. Те, що можна на даний момент сказати про бойові дії в цьому районі. Далі якраз на північ Харківщини ми переносимося, і у нас є і кадри, і повідомлення про бої в районі села Стариця. Це село неподалік Вовчанська, тут у нас Сіверський Донець ріка протікає, і вона, власне, ця ріка розділяє два райони, де росіяни присутні на півночі Харківщини, по обидва боки Сіверського Донця, от Вовчанську у нас вище. Туди теж ворог продовжує сунутися і проводити бої безпосередньо в самому місті. А ми зараз побачимо кадри відбиття ворожого штурму біля села Стариця. Це от такі ліси на півночі Слобожанщини, на півночі Харківщини, як ми бачимо. Буквально вчора відбувалися ці події, коли військові 2-го батальйону 101-ї окремої бригади охорони Генштабу знищили три російські БМП із піхотними штурмовими групами, з піхотою. Відео бойової роботи опубліковане вже, відповідно, в телеграм-каналі підрозділу. І описують наші військові ситуацію так, що ворожі БМП з мангалами перевозили піхоту, яка мала висадитися, закріпитися на нових позиціях в районі села Стариця. І завдяки злагодженій роботі наших захисників ці три одиниці ворожої бронетехніки було знищено. І застосовано для цього було ударні дрони, скиди боєприпасів з БПЛА, також артилерію. Ну і з відео схоже, принаймні на мілітарному, про це пишуть, що одна із цих БМП підірвалася на протитанковій міні. Саме оглядачі телеграм-каналу «Війна в Україні. Втрати техніки» ідентифікували, що бій цей відбувся поряд із населеним пунктом Стариця на півночі Харківщини. Частина ворожої піхоти відступила, але більшість залишилася разом із спаленою технікою на полі бою, розповіли у батальйоні. Це от стосовно цього напрямку. По Куп'янському напрямку у нас є кадри боїв спільної операції відбиття ворожого штурму з боку 92-ї бригади підрозділу «Ахілес». Це батальйон ударних безпілотних авіаційних комплексів, дуже відомий батальйон. Так, також разом із гвардійцями з бригади «Буревій» і десантниками 77-ї окремої аеромобільної бригади вдалося зупинити ворожий штурм в районі Кругляківки біля ріки Оскіл. Тут ми бачимо, спостерігаємо знищення значної кількості ворожої бронетехніки ударними безпілотниками, зокрема, де мова про знищення одного танка, трьох БМП і трьох МТЛБ. Ну, тобто коробочки, які перевозять теж піхотні групи. Відзначають наші військові, що останніми місяцями росіяни здійснюють значний тиск на оборону наших сил оборони в районі Осколу, в районі Борової, Куп'янська. І от бачимо, як догоряють оці російські бронемашини в районі Кругляківки. Росіяни спробували рано вранці атакувати, коли все ще було вкрито туманом і, мовляв, з дронів, з аеророзвідки їх важче було виявити, важче знищити, але
Це їм не допомогло. Можливо, трохи часу виграли, але вперед біля Кругляківки ось тут ворог не зумів просунутися. Тобто це була спроба штурму от в південному напрямку в бік Богуславки, Загризового в бік Борової вздовж ріки Оскіл. От якщо віддалити карту, ми бачимо, що тут є такий виступ ворога в бік Осколу. Ну і ще трохи про дрони, тоді розкажемо, раз ми щойно дрони показали. Птахи Мадяра, відомий підрозділ, український 414-й окремий полк ударних безпілотних авіаційних систем, розширять до бригади. Про це повідомив сам командир підрозділу Роберт Броуді ще 10 грудня в своєму відеозверненні. І от повідомив Роберт Броуді, він же мадяр, про те, що є вже рішення стосовно розширення його підрозділу полка до окремої 414-ї бригади безпілотних сил, безпілотних систем. І цей підрозділ справді спеціалізується дуже добре на застосуванні ударних безпілотників, систем РЕБ, на дистанційному мінуванні, коригуванні вогню нашої артилерії з допомогою безпілотників. Значить, тепер чисельність особового складу підрозділу збільшиться втричі, як заявив Роберт Броуді, і оголосив набір особового складу в підрозділ. Може, ви бажаєте долучитися, то перегляньте, будь ласка, відеозвернення Роберта Броуді. Там є усі на його соцмережах, усі деталі, як долучитися. Він зазначив, що долучитися можуть військові, цивільні, а також ті, хто самовільно залишив частину раніше. Тобто ті, хто пішли в СЗЧ, можуть до мадяра повернутися на військову службу. От така от історія. Ми тим часом на Донеччину перенеслися і відразу ж таки будемо оглядати ті напрямки, де у нас є зміни по карті. Тобто це по часу моя розмін не було. Це Торецький напрямок. Тут коротенько скажу, що по суті ведення бойових дій з боку ворога тут зводиться до намагання проникнути у бік шахти Центральна, ось цей район, тут Терекони є, це північніше району Забалка. Також зайняти цей район Забалка і цю прогалину, цю кишеню між Забалкою і Неліпівкою, яка поки що таким є виступом на фронті. Тобто тут на південь від Торецька дуже ворог активний і має конкретні цілі. Це от саме зайняття висот Тереконів в районі двох шахт. Перша шахта – це Центральна, про яку було сказано. Інша шахта на північ – це Торецька шахта. І тут, значить, росіяни ще далекі від цієї мети, оскільки ну тут кілометри відділяють ворожі позиції від цієї шахти, бої точаться і в центрі Торецька за багатоповерхові будівлі. Це по Торецьку. Ну, бачимо, що були певні просування саме в районі Неліпівки, Забалки, скажімо так. Ну, але от ситуація набагато складніша і гірша зараз біля Покровська. Про Покровськ багато говорять, зараз пишуть. Цілі відео, розбори записують. Може, ви бачили щось подібне у Бутусова чи у Стерненка. Ми оперативно і коротко розкажемо в деталях, що у нас тут відбувається. Отже, як пише ІСВ, Інститут вивчення війни, ворог перебуває за декілька кілометрів від Покровська, і ІСВ цитує в цьому випадку речника оперативно-стратегічного угрупування військ Хорти, це підполковника Назара Волошина, який повідомляє, що внаслідок тривалих боєзіткнень було знищено дві українські позиції, одну втрачено. Наразі проводяться заходи з відновлення позицій. Це погана новина, про які ж позиції говорить Волошин. Останнє просування таке активне ворога було в районі населеного пункту Шевченко. І тут ну, от ми зараз бачимо таку карту від Deep State. Можна, хто вже має певний досвід, тут помітити відразу ж такі висоти важливі, які ворог захопив останнім часом. Тут деграда висот між населеними пунктами Шевченко, Новотроїцький і Новопустинка. Так от, в районі цих от підвищень висот були збудовані, накопані оборонні споруди, фортифікації. От цілий такий укріпрайон із бліндажами, траншеями, підземними переходами. Між траншеями був зосереджений отут. І ми бачимо, що росіяни цей район вже захопили. Як це сталося, зараз розкажемо. От Бутусов, зокрема, це розбирав дуже детально. Ми зараз на іншій карті все це покажемо і розкажемо. Ну і також ЄСВ згадує слова командира одного українського батальйону з цього напрямку, який охарактеризував ситуацію, де критично, підкресливши, що російські війська атакують українські позиції до 30 разів на день і мають суттєву перевагу в кількості особового складу і артилерії.
Серед комбатів, які говорили про критичні ситуації на Покровському напрямку, був, зокрема, Сергій Філімонов, комбат батальйону окремого 108-го батальйону «Вовки да Вінчі», який воює в складі 59-ї окремої мотопіхотної бригади. От Сергія Філімонова багато хто знає, це медійний, відомий військовий, і от він, зокрема, у своїх соцмережах вчора написав таке: головна причина катастрофи на Покровському напрямку – вище командування, яке ставить перед підрозділами нереалістичні задачі, генерали, які не розуміють можливості підрозділів і не орієнтуються в ситуації на лінії зіткнення. Ну і була інша критика з боку там волонтерів, громадських діячів. Сергій Стерненко писав про те, що доповіді нагору дуже часто брехливі, містять недостовірну інформацію про стан фронту, про стан оборони біля Покровська. Це призводить до неадекватних запізнілих дій командування на рівні ОТУ, власне, Донецьк, на рівні ОСУ в Хортиця, на рівні Генштабу. Критикують дуже в цьому контексті командувача ОТУ Донецьк генерала Луценка, його заступника Федосенка. І явно, що ця критика не безпідставна, бо коли військові 59-ї бригади, того ж батальйону «Вовки да Вінчі», дуже боєздатного, дуже бойового батальйону, але який в боях зараз постійно останнім часом і Селидове, вони захищали той район зараз біля Покровська, коли вже вони, відверто кажуть, що їм нарізаються абсолютно неадекватні задачі, і особовий склад цих підрозділів не може тримати таку ділянку або відбивати такі позиції, і, ну, з'являється просто прогалини фізично на цій ділянці фронту в 59-ї бригади, куди ворог проникає, заходить фланг в тил, і починається повний кавардак і хаос, і зустрічні бої, і намагання виправити ситуацію. Ну, то це свідчить саме про неправильні, невчасні, неадекватні рішення командування щодо організації оборони на Покровському напрямку. Ворожі ДРГ вже заходять на південній околиці Покровська, так пише про це і «Офіцер Плюс», і говорять «Снайпер», два популярні, доволі авторитетні телеграм-канали. Тобто йде мова про те, що росіяни от просуваються своїми невеликими диверсійно-штурмовими групами в напрямку Покровська, в напрямку, власне, от околиць міста. І вже там їх засікають і вибивають звідти. От сьогодні зранку одну з таких груп засікли на підходах південних до самого Покровська. По описі оперативної ситуації ми перемкнемося зараз на іншу карту, аби я вам розказав про цей укріпрайон, який був втрачений. Ось карта, зокрема, від Sensornet. І тут в жовтій цій такій жовто-гарячій зоні видно якраз в районі Новопустинки Новотроїцького цей рубіж, який був збудований, накопаний. Вкладені кошти, очевидно, були платників податків, аби збудувати цей укріпрайон на південь від Покровська. Був збудований він в правильному місці, що важливо, там, де є посадки, де є прикриття, де є висоти відповідні. І втрачений він був абсолютно безславно, тому що командування відповідного ОТУ Донецьк не відправило туди підрозділів жодних взагалі. Тобто це були порожні позиції, куди росіяни от з певними боями в районі Петрівки, Пустинки, Жовтого раз і наскоком зайшли і зайняли ці рубежі. Бо не було просто рішення, наказу, хто має ті рубежі обороняти. Абсурд, скажете ви, так, можна з цим погодитися. Але такі от реалії війни, зокрема біля Покровська. І що ще важливо видно на цій карті, що від населеного пункту Шевченко в напрямку північному на в'їзд до Покровська, там ключова траса, яка йде із заходу, із північного заходу на Покровськ, там є така точка відома АЗС ВОК, де багато хто фотографується, там багато селфі звідти, і відоме місце, в'їзд Покровськ. То значить, по прямій від села Шевченко до цієї точки, до в'їзду в Покровськ, близько 8 кілометрів, а в центрі села Шевченко знаходиться Терекон, висота, якщо її займуть і закріпляться на ній росіяни, а вони близькі до цього, то це дуже зручна відстань, дистанція, аби працювати дронами, ударними дронами по в'їзду в Покровськ і просто, ну, вибивати логістику,
перешкоджати логістиці і відрізати місто в такий спосіб. Тому це, ну, власне, той підхід, та стратегія, яку росіяни обрали зараз собі, не штурмувати Покровськ в лоб, бо це крупний промисловий населений пункт, велике місто, укріплене, міські бої, це виснажливі бої. Те, що росіяни зараз будуть робити, це Покровськ обходити і відрізати. От ми можемо це приблизно зобразити на нашій карті, ворог уже присутній у цій точці. Вони будуть цілитися, аби перерізати ось цю трасу на Покровськ, от в районі в'їзду, і будуть пробувати також якраз обходити на Піщане, от таким широким, ширшим, скажімо так, охватом, із заходу обходити Покровську цьому напрямку, і будуть активізуватися водночас із іншого напрямку, від Лисівки Сухого Яру, по трасі на Покровськ будуть підходити ближче. Тобто от в такий спосіб ворог спробує відрізати Покровськ, і в районі Марнограду, очевидно, теж активізуються вони, аби обрізати і іншу дорогу зі сходу на місто. Значить, головком Сирський написав з приводу Покровського напрямку вчора певні слова, певні міркування. В його соцмережах з'явилися такі дописи про те, що він перебував останніми днями на Покровському напрямку, особисто відвідав воїнів 38-ї окремої бригади морської піхоти. За цей час на Покровському напрямку тривають бої з переважаючим насамперед у живій силі противником. Ну і далі пише він про жорсткий характер боїв, про те, які він там накази віддав і рішення прийняв для укріплення оборони, але все це дуже у загальних таких формулюваннях, і нема відчуття того, що Сирський ситуацією володіє. Може, він володіє цією ситуацією, просто нам розказати про це не може. Але наразі біля Покровська ситуація дуже і дуже тяжко виглядає. Ворог рухається також південніше окремими ділянками. Зокрема, звернемо увагу на Курахівський напрямок, де біля Сонцівки росіяни просунулися і, відповідно, тиснуть все більше на старі терни, які вже окуповані, навіть більше не на старі терни, а на дамбу південніше села і підходи до Дачного. А це якраз вже дорога, траса на Курахове. В самому Кураховому бої продовжуються за останню добу. Ну, якихось просувань в бік ТЕЦ ми не бачимо, але в центральній частині міста ці бої дуже і дуже непрості для наших оборонців. Ну і так само звертаємо увагу на кишеню на виступ південніше Курахового, де хто з військових називає це такою кишкою курахівською або константинопольською. І справді тут ситуація дуже ризикована, оскільки Успенівка, Трудове, Константинопольське – це ті села, за які йдуть бої, і в будь-яке просування ворога у цій точці може перекрити кисень і можливість виходу із цього мішка нашим військовим, які б'ються за Романівку, Єлизаветівку, Ганнівку, інші села. Тут цей виступ залишається існувати на карті без особливих змін за останню добу. По Великій Новосілці змін ми не бачимо. Бачимо певне просування ворога в районі сіл Роздольне, Ясна Поляна, Розлив. Тобто це навіть, можна сказати, просування полями, степами Донеччини в північному напрямку до траси на Курахове, яку росіяни прагнуть перерізати, якщо не в районі Дачного, то в районі Константинополя західніше. Є ще таке село Константинопіль. От сюди ворог теж намагається от просуватися, прориватися, бо далі йде річка Сухіяли, її ще треба форсувати, перетнути. Ось тут іде річка. От в районі Розливу цей шлях степами нібито більш відкритий. От тут така у нас оперативна непроста ситуація на Курахівському напрямку. Ну і ще буквально декілька новин, пов'язаних із фронтом, з військом. У нас вчора в інформаційному просторі повернення року відбулося. Йде мова про повернення відомого військового Валерія Маркуса із його такою сповіддю, розповіддю про історію, сумну історію формування і занепаду 47-ї окремої механізованої бригади, яка донедавна називалась «Магура», і так вона була задумана під такою назвою. Зрештою, Валерій Маркус і був ідеологом, і автором створення, автором ідеї створення такої бригади, новітньої за підходами, за стандартами НАТО.
З цього нічого не вийшло, відразу ж скажемо. Ідея завершилася, ну, зрештою, провалом або переважно провалом. Причини можна довго шукати, ну, але те, що я почув, вже переглянувши три частини розповіді Маркуса, це великі такі відео по годині і більше часу, то виглядає так, що це дійсно сумна історія про те, що будь-які ідеалістичні наміри і задуми у нашій реальності, в нашій країні перекреслюється постсовкова система, зокрема і в нашому війську, небажання змінювати з багатьох військових, людське пристосуванство, заздрість, кар'єризм, все це, звичайно, присутнє. Ніщо, скажімо так, людське і військовим не чуже, скажімо так, і в цьому випадку, на жаль, ці негативні риси зіграли свою роль. І варто також додати, що значна частина вини за невдалу реалізацію проєкту бригади Магура, я вважаю, лежить і на самому Валерію і Маркусу, який апріорі не міг очолити цю бригаду і не міг контролювати до кінця процеси в ній, тільки тому, що він був і є сержантом, а не офіцером, і не міг займати офіцерські звання, бути командиром чи заступником командира бригади. Ну і натомість Маркус довірився тоді своєму другові офіцерові Іванові Шаламазі, який виявився людиною за своїми якостями нездатною цю ідею провадити в життя, навпаки, знівелював, провалив, і обрав собі трохи інший шлях в житті, скажімо так. Переказати все сказане Маркусом не вдасться, треба дивитися, робити свої висновки, але історія дуже показова про складність зміну в нашому війську, наскільки складно все це дається окремим людям, ідеалістам, які пробують цю ідею змін і переходу на нові відносини війську, на нові підходи до планування операцій, як складно все це втілювати. Є приклади підрозділів, де це вдається робити, наприклад, Азов, але вони не в ЗСУ, а в Національній гвардії, так, і в них там своя традиція давно сформована. Третя окрема штурмова, яка відбулася, я думаю, значною мірою за рахунок зв'язків і авторитету і в Азії, в тому числі політичні, Андрія Білецького, командира цієї бригади. От у Магури такого командира не було, був Маркус, який командиром не міг стати за жодних обставин. Ну, або треба було йти на офіцерські курси, навчатися на офіцера, витрачати на цей час і повертатися вже в новій якості у військо. Я лише зачитаю думку іншого сержанта Станіслава Бунятова за Ідару, говорить снайпер, популярний телеграм-канал. Він поділився своїми думками так. Щойно дослухав відео Маркуса, жодного здивування не маю, чогось нового не почув. Від початку заснування 47-ї МБР туди потрапило багато моїх знайомих, зокрема товариші Зайдару. Концепція підрозділу дійсно давала надію на щось нове. Навіть будучи в такому підрозділі, як Айдар, я по-доброму заздрив хлопцям, бо воювали ми на той час камінням і палицями, маючи при цьому високу результативність. І хотілося побачити, що переросте Магура. Не в образу нікому, але якщо не брати до уваги іноземну техніку, Бредлі, там, зокрема, інші засоби. Ця бригада зараз нічим не відрізняється від інших. Щодо Маркуса, то його позиція і наслідування іноземних ідеалів у пострадянському просторі були провальними від початку. Він мав ставати офіцером, вести свою команду як лідер, а не як тінь молодого недосвідченого комбата. На мою думку, саме це стало причиною занепаду великої ідеї молодого підрозділу, а не невдалий контрнаступ. Кожен сильний підрозділ за 3 роки пройшов про 7 кіл пекла, тим не менше ефективно працює далі. Отака от реакція, ваші думки. Якщо дивилися відео Маркуса, то пишіть про це так само в коментарях, діліться міркуваннями. Ну і ще наприкінці позитивом закінчимо, покажемо приклад креативності наших волонтерів і громадського суспільства, громадського сектору у війську. Значить, Тарас Чмут, керівник фонду «Повернись живим», опублікував ось такі фото. Це проект ЗРК «Хорнет», ну, це така назва вже, скажімо так, оновленого цього ЗРК. Насправді, це база, це ЗРК «ОСА». І з іншими зовсім ракетами, які не зенітними ракетами, а ракетами повітря-повітря, які були встановлені на цю платформу. Значить, це було зроблено, ці ракети Р-77 класу повітря-повітря, радянські авіаційні ракети, були адаптовані до цієї платформи з однієї простої причини, бо зенітних ракет не вистачало. 9 М-33 ракети стали так просто дефіцитом страшним. І от додумалися наші майстри, наші волонтери, наші підприємці, які займаються різними проектами в оборонному комплексі, до того, аби от спільно з ППО сухопутних військ
такий гібрид створити, так, і він стріляє, він збиває ворожі ракети, він захищає наше небо. Тобто можна знаходити от рішення вимушені в таких складних ситуаціях, і це приклад того, як це робиться. Тому Хорнету вже рік, і він це не єдиний такий екземпляр. От він активно працює, просто зараз лише настав час, аби про це розказати широкому загалу. Друзі, на цьому сьогодні ставимо крапку. Нагадую про важливий збір для 93-ї бригади «Холодний Яр». Будь ласка, підтримайте його. Прощаємось ненадовго. До завтра. Побачимось в новому огляді карти бойових дій.